Ты отримала те, що заслужила, Женечка. Ти отримала те, що заслужила, Женечка. Ти отримала те, що заслужила, Женечка. Доброго ранку, Женя. Доброго ранку, Женя. Ти що, вже і каву випив? Ну, тобі не готував, бо знаю, що ти любиш гарячу. А ти чого так рано? Зазвичай валяєшся до полудня. Ось чому добре мати свою справу. Робиш, що хочеш. І сьогодні ти вирішив бути жайворонком. Насправді маю зустріч на оболоні. Вирішив виїхати до заторів. Угу. Ти ж доберешся сама до роботи? Це єдиний маршрут, який я вивчила. У будь-якому разі є карта в телефоні. Двері захлопну. Чорт, я знов забув тобі зробити дублікат. Угу. Сьогодні, якщо встигну, обов'язково зроблю. Все. Не сумуй. Якщо загубишся, дзвони. Не хвилюйся, не загублюсь. Насправді, сама Женя хвилювалася за себе з багатьох причин. Адаптація в новому великому місті давалася дуже важко. Випробувальний термін в офісі, схоже, пройти неможливо. Ще й дивний сон, в якому вона зрешетила власне фото. Женя боялася, що зробила невірний вибір. Тому хотіла почути думку ловця снів. І... я стріляла в себе. Тобто я сама себе знищую, так це розуміти? Просто я зараз розлучаюся і... не знаю, може це помилка. Може мені варто повернутися до колишнього чоловіка? Розійшлися ви мирно, якщо тримаєте в голові такий варіант, так? Ні, взагалі-то я погано з ним обійшлася. Я не з Києва приїхала сюди з іншим чоловіком. Євгенія Бучко. Так, а звідки ви знаєте? Це Вася вас найняв, щоб не вистежити, так? Євгенія, ні про якого вашого Васю я не знаю. Просто Євген Бойчук 2 години тому розповідав мені точно таку саму історію. Що? Я сам в шоці. Але йому теж сниться, як він розстрілює своє фото у тирі. Як це пояснити? А ви на велосипеді катаєтеся? Я мовчу. Давайте, давайте, смілуєш. Просто, розумієте, Євгенія, ваш Євген... Слухайте, а можна я вас буду Женею називати? Ви просто все так заплутано. Давайте, сідайте. Ну? Обережно? Так. Так. Ну, ага. Ви маєте розуміти, що ми з Євгеном не просто коханці, ми з дитинства знайомі. Ага, перше кохання. Після школи він поїхав до Києва вчитися, а я залишилась вдома. Ага. Ну, що робити в маленькому містечку? Вийшла заміж. Це була моя помилка. Не можна виходити заміж тільки тому, що він людина непогана. Ну так. А потім Євген прискакав на білому коні, врятував вас від нудьги і рутинного шлюбу, так? Ой! Засуджуєте мене, так? Ні. Просто завдання для Євгена набуває додаткового сенсу. Виконайте те ж саме завдання. Поставте велосипед. Ставте, ставте. Візьмете рюкзак і складете у нього найнеобхідніші речі. Тримайте. Найнеобхідніші речі для життя. Ще. Ми підемо в похід? Ні, ні. Поки що до мене. З Євгенієм і зі своїми рюкзаками. Коли? Спитайте у Євгена. Назаре, а з яким страхом звернувся до вас Євген? Спитайте у нього. Все, до побачення, ваш час вийшов. Женю засмутило, що вранці Євген приховав від неї, на яку саме зустріч їде. Їхні стосунки щойно почалися, і між ними вже є таємниці. За 8 років попереднього шлюбу Женя звикла довіряти своєму першому чоловікові Василю. І боялася, що Євгену довіряти так спокійно не зможе. Привіт, Васю. Привіт. Хотів тебе почути. Ти як? Все добре, дякую. А що на роботі? Не важко? Та ні.
Василь дзвонив Женю кожного дня. Благав повернутися. Дівчина ніяк не могла порвати з колишнім чоловіком назавжди. Доброго ранку, Євгенович. Доброго ранку. Нову помічницю собі взяв з тих, що понаїхали. Їх ще вчити і вчити всьому. Довбаний Ян Янич. Чіпляється до мене за кожну дрібницю. Ну, знаєш, можливо, просто варто трішки більше старатися. То я мало стараюсь. Добре. Слухай, це ж не робота тебе роздраконила. Ти не сказав мені, що ходив до ловця снів? Так, зачекай, а ти звідки про це дізналась? Тому що я теж до нього ходила. Женя, мені постійно сниться, що я стріляю в своє фото в тирі. Тобто нам сниться однаковий сон? Тобто мені снюсь я, а тобі снишся ти. Ну, якщо ще свій сон я пояснити якось можу. Ну, пам'ятаєш наше перше побачення у тирі? Угу. Коли я виграв для тебе м'яку іграшку? Звісно, я пам'ятаю. І... наш 11 клас. І тоді ти мене вперше поцілувала. І це я теж пам'ятаю. Я думаю, нам не вистачає романтики. Що скажеш? Може, сходимо на вихідних на Скляний міст? Прогуляємось. Кажуть, там дуже красива панорама Києва. Ну, якщо нам ніхто не завадить. Боже. У Васі тато помер. Закохані вирішили, що на похорон до свекра Женя поїде сама. Її переїзд до Києва і без того завдав Василю великого болю. А зараз Василь як ніколи потребував підтримки. Тримайся, Вась. Ти потрібен твоїй мамі. Женю, не лишай мене сьогодні. Так не можна. Це буде нечесно по відношенню до тебе і до... 8 років шлюбу. Бо ти можеш просто їх забути? Ну, звісно, ні, Вась. Ну, звісно, я дуже ціную наше минуле. Лиш багато пар через це проходять. Васенька, будь ласочка. Ну, пробач мене, якщо зможеш. Мам, стій. Ти що ж, не поїдеш сьогодні додому? Та поїду. Але до тебе, не до Васі. Чуєш, мам, а де ота моя м'яка іграшка, слоник? Півміста про тебе пліткує, а у тебе в голові слоник. Після складного дня Женю знову наснився тривожний сон. По цілю. Без варіантів. Це замість тебе.
То що ж це таке? Наступного ранку Женя повернулася в Київ до Євгена першим автобусом. Проходь. Дякую. Ой. Боже, дякую, що ти зустрів мене. Звісно, я б могла своїм ходом. Валізка ж не важка. Ну, валізка може і не важка, але дуже об'ємна. Слухай, що ти туди напхала? Дивись. Пам'ятаєш? Це той самий? Ти мені ще в цей маленький рюкзачок непристойні записки залишав. Тримай. Тепер він буде жити з нами. Отак. Дякую. Тепер я хазяїн цієї квартири. Боже, дурненький. Слухай, мені знову снився поганий сон. Я в тебе цілилась. Звідки знаєш? Ну, бо ти цілився в мене. Слухай, цей зв'язок між нами, він все-таки якийсь дивний. І зовсім не романтичний. А ще після цього сна такий осад, ніби сталося щось невиправне. Не розуміючи, навіщо, Женя та Євген вирішили все-таки виконати завдання дивака лютого і зібрати в рюкзаки найнеобхідніші речі. Ну, ми зробили все, як ви просили. Тільки я не можу на природу, у мене робота. Тут точно все, що потрібно для життя? Чекайте. Ще телефон і гаманець. Ну, ключі від автівки і квартири. Прекрасно. Потримайте. На тиждень конфіскую вас ці речі. Обнуляйтесь. Ви жартуєте? Так віддайте нам хоча б ключі від квартири. Ну і гаманці. Знаєте, якби я прагнув догоджати бажанням людей, ви б про мене б і не чули. Все, ваш час вийшов. До побачення, я сказав. Оскільки гроші залишилися в рюкзаку, Жені довелося добиратися до роботи пішки. А ти так не спіши, все одно вже спізнилась. Ян Янич, я можу все пояснити. А ти не в школі, Євгенія. Май на увазі, людині, яка не поважає дисципліну, тут не місце. У тебе все добре? Не можу додзвонитися. Васю, зараз взагалі не до тебе. Женю, твоя мама хвилюється. Подзвони їй. Добрий день, приймальня. Вже на місці, так? З'єдную. Угу. Будь ласка, не мовчи, женулька. Привіт, Васю. Якщо чесно, мені зараз... Не повіриш, сьогодні довелося залишити телефон. Зламалася мобілка. Передай мамі, подзвоню пізніше. Бувай. Добрий день, приймальня. Нарада переноситься. Угу. На котру? Добре, записала. І вам гарного дня. Євгенія, принесіть ранкову пошту. Звикнувши покладатися на Василя, коли той був її чоловіком, Женя очікувала, що і Євген про неї потурбується. І знайде вихід з їхнього скрутного становища без грошей та житла. А що це ти така сумна? А чого це ти такий веселий? Ти що забув, що ми сьогодні бомжуємо? Є друзі, є підтримка. Я позичив трошки грошей у Дімки. І, до речі, вони запросили цей тиждень пожити у них. Ні, я до них не поїду. Добрий вечір, чого це? На дні народження Дмитра Женя почувалася не в своїй тарілці. Тому за першої нагоди текла від шумної компанії. Дуже не вистачає наших розмов. Мені теж не вистачає. Як тобі ця Женя? Так, є. Скажи, ніяк. От попередня у Жені була цікава. Ну, це точно.
потягнуло на провінційну екзотику. Побачимо, чи надовго. Я так не думаю. Тепер ти розумієш, чого я не хотіла до них їхати? Ну, та вони перебрали трошки. Ага. Ну, ти зрозумій. Діма з Інною, вони класні люди. От вони познайомляться з тобою ближче і обов'язково тебе полюблять. Слухай, може мені взяти уроки правильної поведінки у твоєї колишньої, яка їм так подобалась? Якою вона була? Ну, будь ласка, ну припини цю драму. Я краще переночую на роботі, ніж у цих людей. Якщо хочеш, сам до них їдь. Ну, зачекай, ну, в мене є трошки грошей. Давай знімемо номер у готелі. Переночуємо там. Ну, добре. Тільки давай десь біля роботи, бо я так ноги натерла взуттям. Добре, добре, пішли. Ой, добрий вечір. А ви не підкажете, де тут можна знайти якийсь готель? А, то вам піде ліворуч. Я зрозумів. Дякую, інформація дуже цінна. Гарного вечора. Мимоволі, Женя подумала, що Василь на місці Євгена запропонував би купити їй, якщо не нове взуття, то принаймні пластир, а не змушував би ходити, коли вона щойно поскаржилася на мозолі. Але тільки-но Женя роззулась і заспокоїлась з приводу ночівлі, Євген знову здався їй найкращим чоловіком на землі. Слухай, я вже давно так не вечеряв. Ми з тобою наче знову студенти. Mm. Ніби не розлучались на стільки років, правда? Ти знаєш, я трошки був засмучений, коли ти вийшла заміж. Ти ж теж був не один. Я слідкувала за тобою в інтернеті. Я думала, ти мене забув. Тебе забудеш. Але я тоді подумав, от що я можу тобі дати? У мене тоді не було ні бізнесу, ні грошей. Дурненький. Тільки ти один мені і був потрібен. Мама постійно казала, краще синиця в руці, ніж ти в Києві. Але як би там не було, я дуже радий, що ми знову разом. От між нами точно є зв'язок. Ну, магія першого кохання. Котра година? О, я не знаю, у мене немає телефону. Ну, зачекай. Чекай, чекай. Місто вже прокинулось. Блін, я точно запізнююсь на роботу. Ви не переживайте так. Угу. Легко тобі сказати. Це ти сам собі хазяїн, а я у нас помічниця на випробувальний термін. Ну, я ж тобі пропонував, працюй на мене. Але ж ти ж не захотіла, бо хочеш більше самостійності. Ага. Ну так, так, так. Це я усьому винна. Ти у нас лицар на білому коні, так? Ну, якщо так подумати, то десь воно так і є. Я тебе перевіз з периферії сюди, в столицю. На все готове. Виходить, Вася правду казав. Ти самостверджуєшся за мій рахунок. То ось про що ви з колишнім говорили на похороні. Тобто Вася у нас знову хороший. Ай! Та що ж це таке? Все добре. Спи, Женулька. Женя картала себе за ту ніч, коли опинилася в ліжку Василя. І дуже боялася, що Євген дізнається про зраду. Не мили дурниці. Взагалі, в мене немає часу на базікання. Я замовив нам сніданок у ліжку. Ну що ж, з'їм два. Опа! Та ви не бачите мене чи що? Вибачте. За друге запізнення поспіль Женю звільнили. Невірна, бездомна та безробітна. Вона почувалася винною і абсолютно нещасною. Понад усе Женя хотіла, аби її міцно обійняли. От тільки хто, Василь чи Євген, вона сама не розуміла. Красуня, холодно. На, сідай, сідай. Дякую. Сідай. Дякую.
вразив хтось, красуню. Та я сама винна. Все, що роблю, все не так. Нічого мене не виходить. Шукала офіс хлопця, але загубилася. Та не переживай, красуню. Що там того Києва? Дивись, он вокзал. От цирк. Так, вокзал. Може, це знак, що треба повернутися додому? Копійку мені підкинеш, а? Нічого нема. Це залежить від того, що тобі потрібно. Одна гривня мене не врятує. Тримайте. Дякую, красуня. Ей, красунечко, маєш де ночувати? Наступного дня Женя прийшла до Назара Лютого з чітким наміром забрати свої речі та найближчим потягом повернутися додому. Що значить повернути рюкзак? Тиждень ще не минув. Так, все це для мене занадто складно. Я мріяла, дуже мріяла жити в Києві. Ну, просто я не справляюсь. Що значить не справляєтеся? Наприклад, сьогодні я ночувала на вокзалі, і тепер я знаю, де в аптеках можна безкоштовно попити. Що? О. Ну, якщо ви опускаєте руки при першій же невдачі, то життя в великому місті дійсно не для вас. Я не для цього кидала спокійне життя. І чоловіка. Що, повернетесь до нього? Так, мене зараз знудить. Залишитесь з Євгеном? Та я не знаю. Я не знаю. Добре, судячи зі сну, він хотів мене застрелити. Може, він не радий, що перевіз мене до себе. Думаю, настав час дізнатися. Пропоную вам контрольоване сновидіння. Це як? Не боляче. Ви будете спати і розказувати, що бачите. Згодні? Мабуть. Прекрасно. Ходім за мною. Сідайте на кушетку. Одягніть ось це. Дайте. Готові? Угу. Дивіться сюди. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Назаре. Назаре, ви де? Мені страшно. Женя, я поряд. Що ви бачите? Цього разу все не так, як раніше. У мене немає зброї, я сама мішень. Я ще у своєму першому сні. Принаймні, ви знаєте, хто у вас прицілюється. Не стріляй. Не стріляй! Хіба зброя потрібна лише для знищення? Я не знаю. Зосередьтеся. Зброя, тир, слоник. Мішень – це ще й виграш. Правильно. Стрілок має обрати свій приз. Я хочу прокинутися. Ще зарано. Женю, ви маєте обрати приз. Кого ви обираєте? Себе. Себе. Три, два, один. Повертайтесь! Мій перший сон був не про самознищення. Навпаки, про те, що я обрала себе серед усіх інших винагород. Ну, що для вас означає обрати себе? Це означає цінувати себе, розуміти себе, бути собою, а не дружиною Василя чи дівчиною Євгена. Бути собою. Пам'ятаєте про це? І тир вам більше не насниться.
Так чому нам з Євгеном снилися однакові сни? Нас просто поєднала одна ситуація. Тир, перше кохання. Там все почалося, там і повинно було закінчитися. Ми стільки всього разом пройшли. Він все-таки повернувся за мною. Ага. Відвоював своє назад. Виправив помилки минулого. Я вас запевняю, його его зараз у повному екстазі. Тобто він використав мене, щоб потішити своє самолюбство? Ну, хай йому зараз гикнеться. А ви краще пригадайте, яку ситуацію свого життя ви нещодавно змінили самі. Ну, я переїхала до Києва, наприклад. Так. Я завжди хотіла і не мала нагоди. І використали для цього... Євгена? Ага. Тож ви квити? Точно. Стоп, а чого його рюкзака немає? Він що, вже приходив сюди? Вчора. Вечір. Відчуваю себе багатійкою. А навіщо взагалі було забирати у нас речі? Сита людина, ще й з телефоном в руках, вона ж сама себе не чує. Женю, ваша сумка. Дякую. Жень. Це твоє остаточне рішення? У снах ми обирали самих себе, а не один одного. Тому так. Я думаю, нам краще розійтись. Ти ж теж так думаєш? Знову повернешся до Васі? Ні. Залишись в Києві. І взагалі я не безпорадна без чоловічої допомоги. А ще витриваліше за тебе. Це ти через таке, що довше без рюкзака протрималась, ніж я? Так. І тепер я сама можу за себе відповідати. Ну, ти знаєш мій номер. Дзвони, якщо що. Чим зможу, допоможу. Ти вже мені дуже допоміг. Я пішла. Пишаюсь тобою. Насправді, Жені було страшно починати нове життя. Та вона вивчила урок від випадкового знайомого. З одного боку, у неї зараз майже нічого не було. О, красуня! Знов ти! Пригощайтесь. О, дякую. Оп. Шикуєш? Нову роботу знайшла чи що? Нова мені не потрібна. І це вам. Дякую. Я вам. Дякую. А з іншого, було усе, що треба. Вона сама. Я чесна, відповідальна, грамотна і взагалі найкраща помічниця з усіх, хто у вас був і міг би бути. А ще вперта. Ну, ми понаїхавші такі. Слухавку треба брати після третього дзвінка. Добрий день, приймальня. Добре, передам. Женя пройшла випробувальний термін, розлучилася і у вільний час багато гуляє вулицями міста, в якому мріяла жити з дитинства. Виправити помилки минулого – це завжди приємно і тішить самолюбство. Але щастя не приносить.
треба йти далі і ставити нові цілі. А якщо не знаєте, чого ви хочете від життя, то поголодуйте пару днів. Справді. Хоча б ненадовго відмовтесь від комфорту і звичного побуту. Це допомагає очистити думки від зайвого і відчути себе справжнім.